шоу. Російський турист в Туреччині одягнув футболку з фотографією Путіна і отримав одразу вдві пики. Російські туристи в Туреччині зрозуміли, що відпочинок буде важким, коли на вході в готель їх зустріла ростова лялька пса-патрона. І більш за все росіяни люблять відпочивати в турецьких готелях. Ні, точніше, любили, поки в цих готелях не з'явилися українські аніматори. І зараз для росіян в турецьких готелях все включено. І зневага, і прокльони, і звіздюліни. Дивимось під ваші оплески. Шановні гості нашого готелю! За 10 хвилин відправляється комфортабельна яхта на морську прогулянку. Рекомендуємо відмовитись від дайвінгу через сезонну активність акул. Граждані отдыхающие, через 10 минут відправляється яхта на морську прогулку. Очень рекомендуем попробовать дайвинг. Шановний, ау. Ця водяна гірка, вона зачинена. Розумієте? Там в басейні води немає, порожньо. Чё ты лопочешь? Я так-то русский. Со мной по-русски надо говорить. Поняла. Говорю, вот эту горку открыли специально для вас. На самую высокую лезьте. И спускайтесь на животе головой вниз. Разбег. За это сегодня будет вам приз. Какое? Коктейль «Кровавая Мэри». О, нормально. Вот можно на нормальном языке говорить уже. А то лопочешь что-то. Ты что, полька? То я так. Полька я. Чего? Пердоль на гирку, бобра курва. А, да. Да, пожалуйста. Ох, зараз буде весело. Росія, вперед! Прямо 4 жабки по бетону. О, ви казали, що ніхто вчорашній рекорд не переб'є, а воно як. А що ви такі похмурі? Тама. Що, знову українські жінки б'ють москалів? Ні, Тама директора. Директора б'ють? А за що? Він же турок. Ні, директора злой, як шайтан. Уволить тебе. Мене? Да. А за що мене звільняти? Я ж найкращий аніматор готелю. От хто, як не я, вміє сказати? Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Путін! Hello! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Молодці! Ви у мене скоро будете ще гімн України співати з третім куплетом. А, вот ты где! Я тебе по всему отелю ищу! Что тут у вас происходит? А что у нас? Щоденні активности, згідно плану. Почему русские туристы упали в бассейн без воды, а? Ну, через незнання української мови. А ты почему его не остановил? Кого? Руських зупинити? Я? Та їх ООН і НАТО не можуть зупинити. А тут така тендітна українська жіночка-аніматор. Ти розумієш, що після такої аніматор русский туриста нужен реаніматор? Ой, прямо медовуха. А, медовуха.
А слушай, у нас еще никогда не было столько несчастных случаев. Понимаешь, за два дня 20 несчастных случаев. Из них 10 с улетальной домой сходом был. Це у вас ще немає даних за сьогоднішній день. А я вже в генштаб відправила. Яка генштаб? Ну, не ваш же. Послушай, ти розумієш, як нам сложно заманити русский туриста к нам в отелі. А оце ви молодці. Дуже рада. Я не знаю, як ви це зробили, але пастка спрацювала. Я вам потім випишу отаку почесну грамоту. Не треба мені ніякої грамоти. Я тебе увольняю, ти уволен, все. Та за що? Та що я такого зробила? І чому ви взагалі думаєте, що це все через мене? А хто вчора конкурси проводив, хто далі пригніт з криші? Рахат или Лукум? Ні, ну це вже я. А хто їх толкала? А це вже хлопці! Між ними були змагання, хто більше москалів з даху скине. 7-5, я побідів. Ти не побідив, ти дебіл. А вчора що на пляжі произошло? Що, нормальна робота з туристами. Росіяни самі попросили закопати їх по шию в пісок. А чому ти їх вниз головою вверх ногами закопав, а? Труднощі перекладу. Рахат і Лукум ще погано знають українську мову. Так, не поняти задання. Не вміх хорошо закопати глибоко. Качественно. Ой. Так, я не понял. Опять что ли? Это еще кто? А це у нас переможець конкурсу, хто довше пролежить під сонцем на пляжі. Он что, идиот? На сонце плюс 50. Зачем он согласился? Тому що приз – пляшка водки. Зачем ему водка? У нас же all inclusive. Ви погано знаєте росіян. Послушай, у нас каждый день приезжает скоро. Вчера 10 машин сразу приехало. Так вчора ж було мегапаті. Ну, ви ж самі хотіли пінну вечірку. Да, я заказував мильне пена, но ее не было. Складнощі перекладу. Я сказала хлопцям привезти піну. Вони привезли, але монтажно. Ошибка произошла. Это вы у меня тут две ошибки. Ні-ні-ні, ви на них не кричіть. Росіяни самі були, знаєте, в шоці, прямо так в захваті. Вони прямо в захваті отак і застигли. Кошмар, що за ужас тут вчора творився? А що, олімпіада була? Какая олімпіада? 10 скорих приїжджало. Олімпіада для руських. Ну, вони хотіли в Париж, а їх не пустили. Але ми зробили їм тут. І що там було? А що, все те ж саме, що і на звичайній олімпіаді, тільки для руських. Кидання спису. В руських. Кидання молоту. В руських. Стрільба. В руських. Ти що, стріляти руських? Ні, ви що? Там був спеціальний гість. Турецький жандарм з олімпіади в Парижі. Він у нас, до речі, золото взяв. Ага. А завтра? Завтра паралімпіада. Так. Паралімпіада? Для кого? Для виживших руських. Послухай. Послушай, ты понимаешь, что из-за твоих этих конкурсов, шмонкурс, наш отель терпит убытки? Ні-ні, навпаки. Я відосики з нашими активностями виклала в телеграм-каналі. Всі питають, а де цей готель знаходиться? Тож у вас скоро тут буде черга з українців, які хочуть на це подивитися. А там і поляки, і литовці, і інші нормальні люди підтягнуться. Это, конечно, хорошо, но я все равно переживаю. Покажи мне расписание на сегодня. Какие у тебя там расписания? Будь ласочка, все готово. 9:00 – формування команд учасників розважальних конкурсів. Хорошо. 10:00 – прощання з переможцями, надання першої допомоги призерам. Дальше. Обід 11:00. Какой 11:00? Ти що, у нас в отелі 12:00 обід.
в готелі в 12:00, а от у акул об 11:00. Акули дуже люблять русських. Послушай, никаких акул, отмени это акула. Слушай, ты можешь проводить какой-то конкурс, который более безопасный, например, там, не знаю, караоке? О, караоке вже неможливо. У нас закінчились мікрофони. Как закончились? А где они? Ну, у русских глубоко. Очень глубоко, уже не достать. Ніно, вони самі винуваті. Вони вчора співали оцей Газманова, Любе, Рахати Лукум побачили, що я плачу, ну і... Понятно. Ей, двоє, быстро вернули мікрофони. Даже если вернуть мікрофони, то петь в них уже ніхто не буде. Там русским духом пахне. І що, ти от це ви зробили із-за пісні Газманова? Ні, вони ще кричали в мікрофон «Кемер наш». Так, слушай, все, сьогодні ніякої вечірньої програми не буде, все. Ну добре, ми будемо розважатися на барі. О, на барі! Нікакої бара, я бара теж сьогодні закриваю, не буде бара сьогодні. Ну чому? Потому что вчера 20 человек с ожогами больницу отвезли. Что ты с ними делала на бар вчера? Да я просто подменяла бармена. Да все было нормально. Росіяни просто замовили самбуку. Я розлила, підпалила, а потім просто привіталася. Как ты привіталася? Слава Україні! Героям слава! Отак один на одного наплювали, таке фаєр-шоу почалося. Але я одразу почала їх тушити піною. Молодець. І за огнетушителя? Монтажною. Это катастрофа. Это... Хорошо, красиво парашюта полетел. А хто його отвязал от катера? Почему, куда он полетел? В Іран. До своїх іранських братів. Іран і Росія тепер брати навіки. Так, прекратіть це все. Ты понимаешь, что из этих твоих конкурсов к нам сегодня должны приехать из посольства России? Ты понимаешь, какой скандал будет? Кстати, где они? Зачекайте, вы про этих чоловіків, что в пиджаках и в кроватках? Да. Ой, у них щойно была фотосессия с удавом. Не, фотосессия всем сподобалась, особливо удаву. Такой вечери в нього ще не было. Что? Удави сожрать, русский консул? Ну чому одразу сожрать? Обіймать отак. Он хоча б жив? Хто? Удав, звичайно, жив. Та какой удав? А, консул. Він отам на парашуті. Он тепер герань. Пожалуйста, я тебе очень прошу, последний раз, давай договоримся. Ты не трогаешь больше русских и никаких с ним конкурс не проводишь, хорошо? Ага. Вы еще запропонуйте тут камерский мирный саммит влаштувати, ага, сейчас. Ах, так, ты меня не слушаешь, все, я тебе увольняю, ты уволен, все, уходи давай. Что? Да и ради бога. Я ще в три готелі влаштувалася, ага, і скоро по плану обійду Генштаб. Це що? Що за безпреділ? Що у вас за бардак? Прости, дорогой, недоразумение получилось. А мене чуть не угробило. Я все понимаю, за нее не переживай, я еще уволил ее, нет, все, здесь не будет уже, да? О, вот так вот и надо, чтоб порядок у вас был. А то Путін на Україні закінчить і прийде к вам, сюди, порядок наведе. Понял, Чурка? Я все понял. Іди на бар водку пей. На бар. Водка. Росія! На бар, а потом на горку. Може повторить. Слушай, Виктор Сергеевич, прости, дорогой, а? Я передумал. Слушай, ты не уволена, держи. Я тебе зарплату подниму, только ты, пожалуйста, все свои программы, твои конкурсы, вот этот русский шайтан проведи хорошо, да? Чтобы все русские участвовали в этот конкурс. Пошли в жопу со своим Путин, понятно?
Ну що? Таких атракціонів в Турції ще не було. Рахат, Лукум, несіть удава. Вперед, хлопці, будемо працювати. Батько наш, Бандера, Україна, мати!